Знайшли коштовності, які у 19-му році було викрадено з історичної колекції творів мистецтва Дрездена. Це вже назвали різдвяним дивом. Тоді зловмисники вкрали цінності на 120 мільйонів доларів. Спецсили департаменту поліції Дрездена вилучили 31 предмет. Серед них – польський орден Білого Орла та прикраса для капелюха. Ці цінності входили до однієї з найбільших колекцій творів мистецтва в Європі. Вона містила 4300 діамантів оцінною вартістю понад 113 мільйонів євро. Звісно, коли отримаєш такі чудові новини напередодні Різдва, то починаєш вірити в різдвяні чудеса. Це просто неймовірно, і всі тішаться. Прокуратура вважає, що злодії заздалегідь підпиляли частину ґрат, що на вікнах музею «Зелене склепіння», щоб під час пограбування якнайшвидше проникнути в будівлю. Серед цінностей, які поки що не виявили, лишається знаменитий плечовий бант із дуже великим білим дрезденським діамантом.